Ви дивитесь перший міський час підбити підсумки тижня. ДСНС посилює перевірки громадських закладів. Одеські пляжі готують до курортного сезону, а містяни відзначають день визволення від німецько-румунської окупації. Тиждень видався насиченим, і нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич. Вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Пожежна безпека під прицілом. В Україні перевіряють заклади масового скупчення людей, а в одеських школах та торговельних центрах вчать, як вести себе під час пожежі. Ринки та супермаркети перевірятимуть частіше та без попередження. В Україні запрацювали нові правила контролю за якістю харчової продукції. Суд арештував майно одеського аеропорту. Чи повернуть його містянам та що від цього виграє громада? Аби було чисто та безпечно, на одеських пляжах готуються до курортного сезону. Без провокації. В Одесі відзначили 74-ту річницю звільнення міста від німецько-румунських загарбників. Облуплений фасад, величезні тріщини та стіни із цвіллю. Старовинну будівлю 26-ї школи нарешті приведуть до ладу. Пожежна безпека під прицілом. В Україні почали перевірки закладів масового скупчення людей. За два тижні рятувальники обстежили майже 1500 об'єктів. Зокрема, школи, дитсадки, лікарні та торговельні центри. Під час інспекцій вже виявили 15 тисяч порушень. Деякі з цих закладів можуть незабаром закрити. В той самий час в одеських школах розпочали практичні заняття з цивільного захисту. Вихованці школи безпеки відвідують учбові заклади, щоб навчити школярів правильно поводитися у небезпечних ситуаціях. Тему продовжить Володимир Омельченко. Найбільше недоліків під час перевірок виявили у пожежній безпеці торговельно-розважальних центрів. Найпроблемніші заклади можуть закрити вже незабаром, розповідають рятувальники. Гірший стан з виконанням приписів склався в Донецькій, Сумській і Тернопільській областях, де вони виконуються понад 60% раніше запропонованих заходів. Всього на керівників об'єктів накладено 1200 адміністративних стягнень. За порушення вимог пожежної безпеки до суду подано позови на закриття 37 об'єктів. З них торгівельно-розважальних центрів 16, дошкільних та шкільних закладів 18, лікарень 3. До найнебезпечніших торговельних центрів країни потрапив і одеський Альтаїровський. Як з'ясувалося, у закладі не працюють системи автоматичної пожежної сигналізації, пожежогасіння та димовідведення. Також є проблеми з під'їздом рятувальної техніки. Пожежні кажуть, цих порушень достатньо, аби Альтаїровський зупинив роботу. Хоча більшість працівників торговельного центру запевняють, з безпекою проблем ніколи не виникало. За стіною пожежний гідрант. Все зроблено цивільно. Не так давно було. Проводились вірні учення пожежні з евакуацією, з виходом. Пожежні вже перевірили більшість великих закладів у місті, а 11 квітня під час інспекції центру «Мій дім» на Бочарова провели навчальну евакуацію. Спочатку увімкнули автоматичну пожежну сигналізацію, після цього спрацювала система оповіщення, яка попередила людей про умовну пожежу. Залишити будівлю відвідувачам допомогли співробітники закладу, а після вийшли самі. Все спрацювало, все говорило, всіх оповіщало, і всі люди без паніки. Ну, в общем-то, аккуратно вышли, довольно-таки быстро покинули здание. Сработал пожарный расчет, локалізували, знайшли очаг возгорання учебний, локалізували, потушили. А поки пожежні перевіряють торговельні центри, вихованці Одеської школи безпеки проводять для інших дітей спеціальні заняття з цивільного захисту. Вони ходять від однієї школи до іншої та розповідають одноліткам, як поводитися під час небезпечних ситуацій. Найкращі знання засвоюються на практиці, тренуються під пильним наглядом лікарів. Якщо немає бинта, є, допустимо, косинка, шар. Можна використовуватися цим універсальним средством. Так школярі дізнаються про першу допомогу при опіках та переламах. Вчаться проводити реанімацію, якщо в людини зупинилося серце або вона отруїлася димом. Було кілька уроків з жгутами, але вони були не настільки подробні. А показали нам, дали самим спробувати нові відчуття, новий опит.
кабінеті поруч 15-річний Артем показує, як за лічені хвилини зробити ватно-марливу пов'язку. У разі пожежі вона здатна захистити легені та врятувати життя. Чай – це навіть хорошо, тому що ось цей раствор не дає пройти цьому газу, і він фільтрує воздух. Під час заняття у школі лунають три дзвоника – повідомлення про пожежу. Евакуація навчальна, однак діти все одно хутко вибігають на подвір'я. За легендою навчання, одна з учениць злякалася пожежі та залишилася в школі. Дерев'яні двері палають, рятувальники з вогнетривкою накидкою йдуть по неї. З вогнем борються самі діти, показують школярам ази використання вогнегасника та пожежного рукава. У нас було бойове розвертування. Я тушив пожар, а ребята підсоєднювали рукава к розвітілці, потім другий рукав підсоєднявся к стволу, і я їм тушив пожар. Такі заняття проводять щоквітня у всіх школах міста. Основна мета – навчити дітей правильно діяти у разі надзвичайної ситуації. У світі останніх подій, ті, що були в Одесі, ті, що були в Росії, питання о правильності дій во время чрезвычайних ситуацій стоїть дуже-дуже жорстко. Перше, що це не панікувати. Правильно діяти в умовах чрезвичайних ситуацій. Це одягти ватно-марлеву пов'язку і вместе з учителем вийти зі школи. Це самое главное. Наразі актуальна проблема пожежної безпеки, але в планах у юних інструкторів провести аналогічні заняття щодо поведінки під час терактів або початку бойових дій. Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. Ще більше перевірок і без попередження. З квітня в Україні діє новий закон про контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти. Підприємства тепер перевірятимуть залежно від ступеню ризику для життя і здоров'я людей. Наприклад, до крамниці, де продають продукти тривалого зберігання, інспектори приходитимуть не так часто, як до магазину зі свіжим м'ясом чи рибою. Більш того, чиновники можуть нагрянути з перевіркою зненацька, а ще знімати все на відео. Всі подробиці в нашому репортажі. Спочатку ветврач йде перевіряє транспортне средство, на якому непосередньо привезли даний вид животного. Затем, якщо це говядина, то береться на сибірську язву обов'язково. У лабораторії цього ринку розповідають, за безпечністю продуктів пильнували завжди. Кожен день тут починається з огляду транспортних засобів, на яких привозять товар. Після цього фахівці беруть аналізи та перевіряють місця продажу на дотримання санітарних норм. Тож нові інспекції ані керівництво ринку, ані реалізаторів не лякають. Если будут проверять, пусть проверяют. Это хорошо для людей, это хорошо, потому что людям надо, чтобы продукция была качественная, хорошо сохранялась и так далее. У нас все в порядке, у нас все красиво, чистенько. Вы же видите, мы все в форме, в фартухах. Експерти зазначають, основні зміни у харчовому законодавстві відбулися стосовно кількості перевірок та порядку їх здійснення. Це означає, що відтепер інспектувати підприємства можуть без попередження. При цьому товари перевірятимуть залежно від ступеню ризику для життя і здоров'я людей. Тобто у магазині, де продаються напівфабрикати, інспектори з'являтимуться рідше, ніж там, де реалізовують свіже м'ясо. Якщо говорити про вимоги до торгівельних закладів, до них вимоги перш за все по зберіганню продукції. За саму якість і за склад продукції відповідальність несе виробник. Тому для торгівельних мереж будуть, звичайно, набагато вищі вимоги до зберігання продукції, як до молочної групи, так і до м'ясної, і особливо до рибної групи. Перевірки відбуватимуться без попереджень, але згідно із прозорим актом. Тобто кожен підприємець знатиме, за якими пунктами проводитимуть інспекцію. Результати перевірок будуть доступні кожному на сайті Держпродспоживслужби. Крім того, увесь процес як підприємства, так і інспектори зможуть фіксувати на відео. Це має значно знизити рівень корупції.
До 2014 року ми розуміли, що будь-який виробник знаходиться в умовах, коли його можуть перевірити. І у нас не було взагалі питань до такої кількості фальсифікацій або неякісної продукції. Тому що тоді дійсно ми могли прийти з перевіркою і лише за рахунок перевірки може встановити, є ваша продукція якісною, безпечною або ні. Відповідає вона сертифікатом або ні. Та у Держпродспоживслужбі кажуть, нове законодавство поки не досконале. З юридичної точки зору наразі не зрозуміло, які підприємства треба перевіряти частіше, а які рідше. Тож у цьому питанні, скоріш за все, поки будуть керуватися старими правилами. Інспекцію проводитимуть не часто, максимум раз на рік. Маємо надію, що на виконання цього закону розроблена відповідна постанова по оцінці ризиків саме за європейським підходом. І маємо надію, що кратність перевірок зміниться. Тому що якщо брати європейську практику, то в різних країнах по-різному, але підприємства з високим ступенем ризику в європейській спільноті перевіряються від 5 до 3 раз на рік. Втім, дотримуватися нових правил все одно доведеться. Чиновники запевняють, тим, хто чинне законодавство ігноруватиме, виписуватимуть штрафи. І немаленькі. За порушення нових правил передбачені жорсткі санкції. Так, сума штрафу для юридичних осіб може досягати 70 тисяч гривень. А якщо підприємство становить загрозу для життя та здоров'я людей, його можуть навіть закрити. Яна Туренко, Дмитро Боровецький, Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський. Має належати одеситам. Суд арештував майно Одеського міжнародного аеропорту. Детективи НАБУ вважають, ще 6 років тому частина того, що належало місту, відійшло у приватну власність незаконним шляхом. І сприяли цьому тодішні чиновники. Втім, підозри їм досі не вручили. Кажуть, наразі ще триває слідство. Як далі працюватиме підприємство? Та чому одеситам вигідно, аби майно аеропорту повернули місту? Розібралась Ксенія Сітінська. В Одеському аеропорті багатолюдно, як завжди. Робота йде у звичайному режимі. Тим часом у НАБУ повідомили, Солом'янський суд Києва заарештував майно підприємства. Керівники аеропорту відреагували у Фейсбуці. Аеропорт продовжує працювати в штатному режимі. На даний момент проводиться правова оцінка ситуації, що склалася. Впевнений, що вищезгадані дії державних органів не повинні призвести до зупинки чи збоїв у роботі діючого міжнародного аеропорту. Злочинну схему антикорупціонери досліджували протягом 2 років. За інформацією детективів, у 2011-му посадовці міськради незаконно передали аеропорту приватні руки. Під це створили товариство з обмеженою відповідальністю, в якому відійшла частина майна. Майно, яке належало комунальній територіальній громаді, було передано в незаконний спосіб. Яким чином? Що було створено ТОВ, яке називається Міжнародний аеропорт Одеса, і в який статутний капітал якого було передано і саме це майно. Да? 25% залишилося у власності громади, а 75% на сьогоднішній день належить ТОВ, Міжнародний аеропорт Одеса. Сума збитків ми по кримінальному провадженню більше 100 мільйонів, але на сьогоднішній день майно, яке було оцінюється, попередня його оцінка всього того майна, яке було накладено арешт і передано в управління національному агентству, майже 2 мільярди гривень. Одеський аеропорт побудували у 60-х роках минулого сторіччя. Раніше він належав державі, а на початку цього тисячоліття став власністю територіальної громади Одеси. Коли ж аеропорт необхідно було реконструювати, грошей ні в кого не знайшлося. У 2009-му з'явився перший інвестор, але не склалося. Врешті, у 2011-му створили товариство з обмеженою відповідальністю «Міжнародний аеропорт Одеса». Цей інвестор пообіцяв реконструювати термінал та злітно-посадкову смугу. Об этом постоянно говорилось с предыдущим городским головой, что город, естественно, не мог построить на тот момент взлетно-посадочную полосу. Это были миллиарды гривен, да и сейчас это достаточно серьезная сумма. И вот появится инвестор, который будет максимально сприяти, говоря українським языком, строительство этой взлетно-посадочной полосы. З початку 2018-го Одеський аеропорт прийняв понад 250 тисяч людей. Порівняно з минулим роком пасажиропотік зріс на майже 9%. Про зацікавленість у співпраці з одеським підприємством вже заявили лоукостери – бюджетні авіалінії. Експерти кажуть, якщо суд поверне місту майно, міжнародних перевізників це лише привабить.
Втім, не все так просто. Поки не добудують злітно-посадкову смугу, очікувати дешевих авіарейсів з Одеси марно. Є кілька менеджерських речей, які можна зробити, щоб привлечь лоукости. Наприклад, знизити аеропортові збори, ввести скидки там для нових рейсів, організувати, можливо, першу посадку. Найголовніша причина, яка мішає зайти лоукостом в Одесу, це плохое состояние полоси. Організатори та учасники схеми можуть потрапити до в'язниці на 6 років. Втім, поки жодної підозри детективи НАБУ нікому не вручили. Наразі тривають слідчі дії. Ксенія Сітінська, Олександр Пережилін та Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський. Підготовка до курортного сезону. Цього тижня одеські водолази почали обстежувати пляжі від Молодої гвардії до Люсдорфу. Шукають небезпечні предмети та сміття, за можливості одразу витягають на поверхню. Якщо знахідки занадто великі, підводники позначають їх на спеціальній мапі і вже у травні за допомогою техніки підійматимуть на берег. Комунальники ж вже почали прибирати пляжі, а підприємці – облаштовувати на них літні майданчики кафе. Коли одеське узбережжя буде готове приймати відпочивальників, знає Наталія Усатенко. За зиму у воді назбиралося чимало різної всячини. Деякі предмети можуть навіть травмувати. Зокрема, це металеві та залізні деталі, пляшки та консервні банки. Тож водолази вже почали обстежувати дно, аби під час курортного сезону відпочивальники та одесити могли відчувати себе у безпеці. Перш ніж зануритися, водолази вдягають спеціальні костюми, які дозволяють працювати за низької температури – від 3 до 15 градусів. Після цього перевіряють обладнання. Водолази одягаються компенсатор плавучості, який служить йому, своєобразний, як у риби, жабри, не жабри, а пузир. Да. І він допомагає йому путем подування і спускання воздуха триматися в толщі води, щоб він не падав і не спливав. К компенсатору крепиться балон 10-літровий стальний, в ньому закачано 200 атмосфер. Тепер залишаються останні штрихи – вдягнути ласти, маску та трубку. Піддуся. Близько 15 хвилин замість водолаза на поверхні можна спостерігати численні бульбашки, а потім він подає сигнал – знайшов. Аби витягти здобич, на допомогу приходить напарник. Скільки важить така штука? Фахівці кажуть, найстрашніше те, що такі залізні предмети у воді дуже загострюються. Тож легко можуть нанести серйозні травми. Втім, це не найдивніша знахідка. Водолази підіймали на поверхню якорі та навіть протитанкову загорожу. В прошлом году викопали йош противотанковий, который торчал сантиметров 10, только об него били ноги. Люди жаловались, думали, что это какая-то труба, там даже травмировались люди. И мы когда начали выкапывать, а он, скажем, метр свыше метра, и выкопали весь полностью не битый, не это вот танковый, противотанковый еж. До кінця місяця водолази обстежуватимуть дно пляжів від Молодої гвардії до Чорноморки. Всього 27 кілометрів узбережжя. Невеличкі предмети дістають одразу, а великі позначають на спеціальній мапі. А вже у травні за допомогою важкої техніки почнуть їх витягати. Якщо вони слишком великі, ми сходу не могли взяти, там є кусок труби, якась, то от ми можемо забрати. Але якщо достатньо великі якісь металоконструкції, бетонні ізделія, ми не можемо витащити, то вже потім, після окончання, приїжджає водолазна група і починаємо долбати, пилити. Однак охочих купатися вже вистачає. Поодиноких сміливців можна зустріти чи не на кожному пляжі. Кажуть, вода ще прохолодна, не більше 5 градусів, проте чиста. После зимы чистый пляж, потому что шторма все смывают, это лучшие санитары. Волна смывает весь берег полностью и очищается, и песок чистый, вода чиста. Чепурять пляжі і комунальники. Вони прибирають сміття та готують рятувальні станції. Однак з'ясувалося, що у деяких місцях узбережжя потребує більшої уваги. З 11 до 16 станції ширина піщаного покрову зменшилася приблизно на третину. Все через шторм та сильний вітер, який вирував напередодні. Втім,
чиновники кажуть, таке явище – звичайна річ для Одеси після зими. Результатом, скажімо, наблюдень за встановленням ширини піщаної зони буде прийматися рішення о можливому виділенні грошей на ті чи інші мероприятия. І ці мероприятия в будь-якому випадку, ну, скоріше всього, либо це кінець цього року, либо, якщо необхідно, то будуть плануватися вже на 2019 рік. Окрім цього, на 10-й станції фонтану не витримала частина літньої тераси розважального закладу. У кафе припускають, обвалення могло статися через те, що раніше на цьому місці проводили ремонтні роботи. Однак які саме та хто цим займався, не кажуть. Між тим, дістатися цієї ділянки узбережжя тепер можна напряму із Аркадії. Поблизу Довгобуду «Морська симфонія» облаштували проїзд для велосипедистів. Пандус дуже вузенький. І коли велосипедисти сюди збираються більше, ніж 2 або 3, то дуже складно пробиратися. Безусловно, було б шикарно, якщо б проїзд був общечеловеческий через яхт-клуб. Ну, думаю, там яхт-клуб стане на диби. Також уздовж узбережжя активно облаштовують літні кафе. Однак ресторан «Пісок», що на 13-й станції Великого фонтану, цього сезону навряд відкриється. У п'ятницю заклад згорів. Причина пожежі наразі встановлюється. Втім, власник кафе вважає, що це був підпал. Возгорання відбувалося внезапно. И я все-таки, сейчас там опрашивает милиция врача, но это не мы говорим владельцы, это говорят люди, которые просто находились на пирсе. Выбито стекло и 3 хлопка. Власник закладу планує його відновити та працювати і надалі. Втім, скільки це займе часу, наразі невідомо. Пожежа знищила заклад вщент. Наталія Осатенко, Віталій Гарнов, Олексій та Олександр Пережиліни. Підсумки тижня. Перший міський. Цього тижня Одеса відзначила 74-ту річницю звільнення від німецько-румунських загарбників. На Алеї Слави та площі 10 квітня поклали квіти, а у парку Перемоги розгорнули фронтову кухню. В урочистих заходах взяли участь сотні містян. До свята приурочили й 5-й фестиваль духових оркестрів. Музиканти Нацгвардії, поліції, військової академії та муніципальний оркестр грали у різних районах Одеси. А потім на Думській площі відбувся великий концерт. Більше про те, як Одеса відзначила 10 квітня. Дивіться далі. Доброе утро. Колюще режуще запрещене відкрити. Рюкзак, пожалуйста. З 8-ї ранку територію навколо пам'ятника на відомому матросу оточили правоохоронці. По периметру – стрічка розмежування та кордон поліції. На головній алеї – металошукачі. У людей перевіряють особисті речі, шукають вибухівку та небезпечні предмети. Поруч – Нацгвардія та спецпідрозділ поліції. По всьому місту на чергуванні 1500 правоохоронців. Ми готові, так. К любому розвитку подій, якщо буде після обіду якісь попитки, не знаю, розшатування ситуації, стані яких-либо конфліктів, то, повірте, у нас поліції достатньо, достатньо по кругу, можна сказати, резерву, спецназу, так що все буде під контролем. Традиційно до річниці визволення міста на Алеї Слави грає воєнний оркестр, а школярі з почесного караулу піднімають прапори міста та держави. Крім високопосадовців та учнів, тут присутні й ті, хто знає про війну не з підручників. Для них події 70-річної давнини у пам'яті закарбовані на все життя. Нас починали війну 55 підводних лодок, а живих залишилося 26. А остальні і сьогодні знаходяться на дні моря. Но ми уничтожили 129 німецьких, італійських, румунських, болгарських і інших тих, які йшли на Одесу, йшли на інші міста, в тому числі Севастополь. Тому дорого обійшлася нам ця війна. Урочистості продовжуються на площі 10 квітня. Одесити покладають квіти та співають гімн України. Серед декількох сотень людей і Валентина Кузьміч. У 44-му їй було всього 7 років. Тоді не зовсім розуміла, що відбувається у місті. Але коли прийшла новина про визволення, святкувала разом з дорослими. Коли город освободили, ви знаєте,
Все, во-первых, плакали и танцевали, и обнимались. Обнимался каждый, сторонний, несторонний, все целовались, все обнимались. Такие были эмоции, не передать вам. Смерть ее, смерть подала, и ты еще врага життя дарула. У роки окупації тільки за приблизними розрахунками загинуло більше 80 тисяч городян. Було зруйновано більше 3 тисяч житлових будинків. Історики кажуть, 10 квітня можна сміливо назвати ще одним днем народження міста. Для мене, як для одесита і офіцера, цей день не просто важливий. Це день, який ми не вправі забувати ніколи і ні при яких обстоятельствах. Тому що 74 роки назад, в далекому 44-му році, наші земляки, одесити, та не тільки земляки, ті, хто служив, ті, хто участвував у війні, освободили наш город. І для Одеси це День Победы. Після параду та офіційних заходів дехто рушив до парку Перемоги. Там воїни-інтернаціоналісти розгорнули традиційну польову кухню. Бажаючих пригощали солдатською кашею та фронтовими 100 грамами. Ура! Ви знаєте, багато воїн було. На нашу душу, да и сегодня, ребята, вот то тоже идет война. Для нас это святое. Почему? Потому что мы учились на традициях этих ветеранов, этих людей, которые действительно героизм свой проявляли тогда и давали нам понимать, что такое героизм. В Одесі і досі живуть 9 героїв, що приймали участь у операції з визволення міста від німецько-румунської окупації. В мерії кажуть, кожен з них щомісяця отримує стипендію у розмірі 2000 гривень. Віталій Гарнов, Марина Барба, Гліб Овчинніков та Олексій Барановський. Підсумки тижня. Перший міський. На Старопортофранківській відновлять старовинну будівлю міського дівочого училища. Пам'ятка архітектури 19 століття колись спеціально будувалася для навчального закладу. Зараз тут також розташовується школа. Втім, довгі роки будівля була в жахливому стані. Наразі в мерії знайшли 8 мільйонів гривень на реставрацію. Олександра Ченкова знає, що саме будуть робити, як виглядатиме оновлена школа та скільки триватимуть роботи. Облуплений фасад, тріщини та цвіль на стінах. Так сьогодні виглядає старовинна будівля 26-ї школи на Старопортофранківській. Довгі роки за пригніченим станом пам'ятки архітектури спостерігають її учні та дирекція. Останній капітальний ремонт тут робили більше 20 років тому, а про комплексну реставрацію взагалі не йдеться. Посадить, как вы сказали, кисточку в руку и побелить мы не имеем права. Потому что все эти элементы архитектурной формы, краска, тоны нужно было согласовывать и давали специальное разрешение. Конечно, это же неподъемная сила. При моем директорстве школа не реставрировалась капитально. Делался ремонт отопления за бюджетные деньги, делали крышу, ремонт, такие мелкие работы. А такого глобального, конечно, не было. Майже 10 років викладачі та батьки школярів домагалися відновлення старовинної будівлі. І навіть презентували проєкт реставрації, самостійно зробивши фотофіксацію та зібравши архівні світлини. І ось нарешті місто виділило майже 8 мільйонів гривень, щоб привести до ладу старовинну споруду. Договір з підрядником вже підписали, тож незабаром роботи розпочнуться. Конечно, есть нюансы, есть замыкание грунтов наверняка, крыша. И я на самом деле очень рад, что сегодня опять мы возвращаемся к вот этой муниципальной программе. Муниципалитет, город делает учебные заведения. Это действительно очень приятно. Закінчити основні роботи обіцяють до кінця року, а повністю завершити реставрацію мають до квітня 2019-го. Зі старовинної будівлі збираються прибрати кондиціонери, а сам фасад відновити в автентичному вигляді. Також відремонтують дах, старовинний паркан, а на території школи встановлять зовнішнє освітлення, спортивні та ігрові майданчики. Втім, спеціалісти кажуть, через те, що будівля з середини 90-х капітально не ремонтувалася, під час реставрації не виключені проблеми, роботи можуть затягнутися.
Может что-то вскрыться, когда кровля будет демонтироваться и будет металлочерепица уже ставиться с утеплителем, с защитой пожарной безопасности и так дальше. Там могут какие-то при снятии старой кровли что-то может возникнуть. У будівлі 26-ї школи колись розміщувалось міське дівоче училище. Споруду звели у 1891 році за проєктом відомого архітектора Миколи Толвинського. Сам навчальний заклад створили на початку 19-го сторіччя, але згодом він став потребувати власної будівлі. Став вопрос о том, що йому необхідне віддільне здання. І в 1890 году, коли Одеса починала подготовку к празднованию столетию, был объявлен конкурс на создание вот такого учебного заведения. В этом конкурсе победил Николай Константинович Толвинский. Одночасно у цих стінах навчалися 270 дівчат. Училище проіснувало до революції. Потім тут була 35-та українська школа, а з 1955 року і дотепер 26-та. У радянські часи будівлю частково реконструювали. Ось тут, де раніше розміщувався дитячий садок, надбудували третій поверх. Пам'ятку архітектури майже повністю перебудували і всередині. Про те, що тут колись були розкішні інтер'єри, зараз нагадують лише великі віконні отвори та арки, що деінде збереглися. Старовинну ліпнину можна побачити лише в одному місці. Отут, у колишній залі для урочистостей. Зараз тут шкільна спортивна зала. Цей навчальний заклад взяв участь у програмі «Нова українська школа». Наразі він єдиний учасник проєкту в Одесі. Тут майже 500 учнів, та незабаром вони займатимуться у відновленні пам'яті архітектури. До того ж, після реставрації фасаду чиновники обіцяють відремонтувати і внутрішні приміщення. Проєкт вже розробляють. Олександра Ченкова, Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський. Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин, миру та спокою вам. Побачимось вже незабаром на першому міському.